подобається. Тому буду казати про те, що ми робимо, що ми маємо робити, що нам хотілося б робити. І весь час, коли буду щось казати, то запрошу для вас до співпраці, якщо не всі аудиторії, бо кава проєкт дуже важлива річ, то може в паузі, може після того, може в індивідуальній такі співпраці. Ну, запрошую вас критикувати, пропонувати і таке інше. Назва, я так зрозуміла, в тренді. Хтось про Шопена, хтось про фізику з математикою. Розпочну з того, про що ви всі знаєте. Навіть не буду описувати те, що представлено на слайді. Лише ж просто нагадаю, що в нашому житті цифра – це вже майже всі аспекти життя. Це виробництво, це відпочинок, це наука, це співпраця, особисті комунікації, професійні комунікації і таке інше. І оцей новий світ цифровий, він увійшов у нас ще життя відносно нещодавно. Комп'ютери, звісно, річ з'явились раніше, але від 80-х років оця хвиля велика піднімає. Хвиля пішла на підйом, і оця нова історія, коли дуже стрімко від веб-1 ми перейшли до веб-2, від веб-2 перейшли до веб-3. Наука, як завжди, трохи подивилась на процеси, які відбуваються, включилась. І зміст наукових досліджень, загальні методи, може, змінились не так сильно, а от засоби, які використовуються, які я представила тут на слайді, вони всі, чи майже всі, вже перейшли, і ми до цього звикли, перейшли в онлайн, в цифру, в електронні ресурси. Про світовий досвід казати немає сенсу, тому про Україну. В Україні, ми всі знаємо, процеси такі цифровізації відбувалися із значним запізненням. Я не буду про всю історію казати, скажу лише про ті 3-4 бази, до яких я дуже комплементарно відношусь, про які я завжди кажу. Це бібліотека Вернадського, яка, я пам'ятаю, дуже-дуже багато років тому мріяла, що її паперові каталоги будуть в центрі, і вони вже є. Це ресурси, взагалі на слайді це ресурси, які знає вся Україна, і це бази, які ми використовуємо, і студенти наші науковці використовують весь час. Кажу про Вернадку, кажу про Адама Хоа і кажу про гранти, про фонд дослідних і дослідних конструкторських робіт авторизації та дисертації, як основні такі електронні архіви створені на макроліні. ВНЗ деякий час очікували, потім також приєднали до цього тренду. І на сьогодні маємо перерахованих кожний перевірений, кожний ми увійшли, перевірили, що там є, як з ним працювати і таке інше. Тих списків, які ви можете зустріти в інтернеті, на різних ресурсах, на бібліотечних, в тому числі, ми перевірили вручну і отримали 65 живих таких працюючих репозиторіїв, учих навчальних закладів, переважно до наукових установ, які охоплюють десь повні колекції наукових колективів, які працюють в цих наукових установах, десь лише електронні видання, чи журнали, чи окремі колекції. Тим не менше, ми маємо, на перший погляд, непогану картинку, непогану географію інституційних репозиторіїв України. Але картина при більш детальному розгляді видається вже не такою позитивною, оскільки, якщо подивитись, скільки вищих навчальних закладів, наприклад, є в окремих регіонах, і скільки з них мають репозиторії, то маємо такі коливання від 0 до 10, 20, 75 і 100. Загальна цифра середня, середня цифра в Україні – це лише 20. Насправді це дуже мало, яким хотіли рухатись.
щоб підтвердити, що цей рух нам всім необхідний, також на відому. Слайд, не буду зачитувати ці цифри, вони говорять самі про себе, скільки контенту виробляється в країні, якого контенту йдеться про наукові джерела, про кількість робіт, які наукові щороку пишуться і захищаються, скільки публікуються журналів і таке інше. Цей слайд підводить розповідь тим, що потрібно нам щось робити для того, щоб цифрові комунікації, цифрові архіви, цифрові електронні бібліотеки, вся ця інфраструктура науки, електронна інфраструктура науки розвивалась і працювала в Україні. Але ж, якщо подивитись на історію і проаналізувати нормативне середовище, яке завжди чи спонукає, чи створює умови для того, щоб розвивалися ті чи інші процеси, то ми побачимо такий затишок, я б сказала, такий мертвий сезон, який був в Україні донедавна. Щось потроху просувалося, щось було в 2005 році, там були рекомендації парламентських слухань. Потім у 2007 році були прийнято закон України про основні засади розвитку інформаційного суспільства. Пауза 5 років. Знову ще один документ. Ну, повільно, потроху просувалося і суспільство, і законодавці до прийняття певних стратегічних і політичних рішень. Ми розуміємо, що якщо не буде нормативної бази і політичної такої підтримки, то і процеси відбуваються набагато повільніше. І наприкінці цього складу на скрипці я намалювала, намагалася намалювати вибух. Цей вибух, на мій погляд, відбувся у 2016 році. 16-17 роки, 2 роки, це було прийнято дуже багато таких прикладних, практично важливих рішень, які, я сподіваюся, дуже прискорять процеси, про які я казала раніше, і відносно держави, і відносно вищих навчальних закладів, хоча там справи ще більш-менш гарні, науковими установами взагалі ж. Лише Національні академії наук мають якісь електронні бібліотеки, репозиторії, вкладають відкритий доступ публікації своїх співробітників. Більша частина наукових установ, які галузеві, ми часто казали, що вони підпорядковуються різним міністерствам, взагалі не розглядалися навіть питання створення електронних архівів і надання доступу до їх контенту. І на мій погляд, всі процеси дуже пришвидшились, відбувся такий вибух за 2016 році. Три рішення – це прийнята стратегія розвитку бібліотечної справи, потім прийнято розпорядження Кабінету міністрів про необхідність створення національного репозиторію академічних текстів, потім рішення Міністерства освіти і науки України, яким чином, які терміни, які послідовності цей репозиторій буде створюватись. У 17-му році 2 рішення. Це ми всі обговорювали, чи більша частина присутніх тут брала участь в обговоренні плану пріоритетних дій уряду, який був прийнятий 3 квітня минулого року. І 19 липня, через рік після першого розпорядження Кабінету міністрів, прийнято постанову Кабінету міністрів, положення про національну репозиторію академічних текстів. Далі історія пришвидшується, і ми маємо лише кінець березня, а у цьому році вже у лютому і у січні і лютому вже прийнято 2 документи, які також підтримують розвиток таких електронної інфраструктури і цифровізації. Власне, таким чином я добираюся до теми доповіді, бо сингулярність маємо процес створення цифрової інфраструктури, якщо проводити аналогію з космічною та технологічною сингулярністю. Тобто ми спостерігаємо високий рівень насиченості подій, навіть вибуху по відношенню до цих електронних інфраструктур і відкритості даних. Хоча я
лише початок такої активізації, і надалі ми не будемо гармонувати процеси. Про те, що такі репозитарії казати не буду, щоб не затягувати часу, лише винесла на цей слайд вимоги, які ставляться до репозитаріїв сучасних користувачі, які, власне, заради яких вони створюються. І хотіла б просто, щоб ви побачили деякі з цих вимог. Насправді, я думаю, що ви під кожною з них підпишетесь. Виникає багато питань щодо того, яким має бути національна репозитарія академічних текстів. Дійсно, ми з середини 16-го року маємо урядове рішення, з середини 17-го року ми маємо вже врегульовані деякі питання базові про його устрій, про його наповнення, але яким він має бути, хотіла вам трошки розказати. Зараз буде декілька слайдів, які насправді дають візуалізацію цих рішень, які вже прийняті. Що це має бути за архів, хто його учасники, яка структура буде. Якщо буде потрібно, то ви побачите, роздивитесь більш детально вже поза моєю доповіддю, слайди будуть доступні. Далі. Це також слайд, який висвітлює основні положення вже прийнятих рішень, бо я ще буду казати про те, що хотілося бачити. Тут надане визначення, показана структура, і зверну вашу увагу, що на рівні національної репозитарії складається з двох рівнів – центрального і локального. І локальні репозитарії – це репозитарії які, якщо я правильно розумію політику Міністерства освіти і науки, будуть створені у ВРЗ і наукових установ впродовж року після того, як буде юстований регламент діяльності цієї автономної національної університету академічних текстів. І ще одна схема про те, що вже врегульовано. Хочу сказати, що місія, яка оголошена як основна для цієї установи, для цієї структури, це зробити максимально доступною для суспільства наукову інформацію України і світу. І від цієї місії, як мінімум, ми налічуємо 6 завдань, які має вирішувати національний репозитарій. Від цих завдань ми відштовхуючись, формулюємо і функції. Три функції я хочу оголосити, оскільки, напевне, це головне, для чого це репозитарій створюється. Перше – це накопичення інформації, систематизація, реплікація, збереження, структурування і надання доступ користувачам. Другий блок дуже важливий – це всебічне сприяння академічній доброчесності. Також хочу підтримати тих, хто виступав до мене, зокрема пані Тетяна Ярошенко, яка казала, що це не інструмент для залякування, це інструмент для самоперевірки, для навчання, для просування до висот розуміння того, що таке наука і що в науці не має бути плагіату, а має бути творчість і цінність. І дуже важливий, але недостатньо дуже розкладений блок, а внизу третій. Це аналітична обробка текстів. Ви вже бачили дуже гарні слайди, які лише сьогодні, а зазвичай презентують представники Clarivate Analytics і Тиханкова Ірина. Сподіваємось, що щось є, схоже, дотичне буде і у нас у Україні. Про аналітичні можливості більш детально казати не буду. Написано дуже багато, і у кожного з нас є своє бачення того, що має підслідковувати ця система, які відомості вона має надавати тим, хто передає контент, тим, хто працює з контентом. І, можливо, також і даватиме загальне розуміння нових напрямків, нових розробок буде заховати.
аналітичному плані під таким поставити. Ще один блок, ми можемо знову не повернутися, це підтримка відкритого доступу. Це відкрита наука, відкриті дані. І знову ж, знову ми повертаємося до академічного доброчесності. Кращих академічних практик. Але щоб не виникло таке відчуття, що ми хочемо перевіряти і потім якимось чином приймати якісь рішення щодо тих чи інших плагіатів, то у всіх документах, які стосуються національного репозитарію академічних текстів, прописана дуже делікатна така річ. А репозитарій не призначений для перевірки на плагіат. Навіть в результаті того, що ми спілкувалися з представниками громадськості, які були дуже заклопотані тим, щоб поймати, покарати, інші навпаки нічого нікому не показувати, бо ситуація погана, давайте не будемо показувати всім, що вона настільки погана. Тому ми дійшли компромісного такого варіанту, якщо хтось захоче перевірити якийсь текст на наявність співпадій текстових і графічних фрагментів, він зможе це зробити в залежності від того, які інструменти будуть надані. Це будуть альтернативні програми «Мікрозвуки», не один. Кожен користувач може обирати тим чи іншим програмам продуктом користуватись, платним чи безплатним, на яких умовах і таке інше. Тут ми будемо на полі, але ніхто не буде застосовувати цей інструмент для того, щоб когось карати. Це інструмент для покращення своїх навичок і навчання студентів і колег. Ще одна. Знову процитую пані Тетяну Тарашенко. Ми дійсно розуміємо, що це дуже складний проєкт. Ми знаємо, що це потребуватиме і зусиль наших, зусиль і залучення фахівців, які з різних галузей знань можуть додати до цього проєкту дуже багато цінності. Тому ми зробили такі дві площадки для того, щоб не впустити жодної гарної думки чи жодного застереження. Одна площадка – це сформована робоча група. Тетяна Олександровна про це казала, бо вона є активним членом цієї робочої групи. І в робочу групу входять ті небайдужі, я б сказала, волонтери, які не отримують це ніяких грошів і ніяких нагород, але вони вже мають певний досвід роботи з створенням або експлуатацією електронних ресурсів подібного роду і масштабу, і вони озвучують, що наш продукт спільний загальноукраїнський компактний. Це представники різних регіонів України, які згодились працювати в робочій групі, я ж кажу, на волонтерських засадах. Це картинка зліва. Картинка справа – є люди, які просто не байдужі, які в Україні займаються освітою, наукою, шукають можливості для того, щоб з наукових публікацій витягнути якісь корисні речі для інновацій у виробництво. І щоб не втратити цю аудиторію, ми створили сторіночку Facebook і намагаємося розказати, що таке репозитарій, і послухати їх баченням того, як він має працювати. Майже на останок. Але трошки потерпіть. Ми провели опитування, причому опитування не взагалі будь-кого, хто там потрапив на сторінку і вирішив погратися так і ні. Ми опитали понад 120 осіб, це представники вищих навчальних закладів, керівного складу і наукових установ. Як бачите, по цифрах, коли ми питали, чи корисним буде на ваш погляд створення національного репозитарію, нам казали, що вищі не підтримують, вони бояться, що буде видно, який контент вони продукують, і вони будуть жахатися того. Ні. Ідея створення національного репозитарію, бачите, 89% так. Чи буде цей архів сприяти розвитку науки, освіти і інновацій? 77% так. Чи підтримає це право?
практики академічної доброчесності. Так, ну, ви бачите, більше 80%, тобто ми маємо підтримку фахових фахівців і аудиторії, яка розуміє, що це буде перспективно, можливо, і корисно. І наостанок ми запропонували, ну, це не всі питання на житті, які я хотіла вам сказати. А яким категоріям користувачів і назвали різні категорії користувачів, кому буде це корисно? Ви бачите по стовпчиках світлоголових, що більша частина каже, що для всіх категорій, ті, хто навчається, ті, хто навчає, ті, хто займається наукою, ті, хто лише прийшов в науку. Ну і для всіх категорій це буде важливо. Тепер декілька слів про мрії. Бо можна багато ще казати про те, що вже регламентовано в документах. Я вам показувала, що я документ вже прийнято. Розпорядження Кабінету міністрів, постанова Кабінету міністрів, а два накази Міністерства освіти і науки, один з яких стосується. Тобто вже є рішення, в яких прописані якісь певні речі, схеми, моделі, взаємозв'язки між учасниками і користувачами, і контентом репозитарію. Але ж хочеться сьогодні вже дивитися, хочеться сьогодні, коли ми обговорюємо, створюємо таку систему, долучати до цієї системи якісь речі в перспективі, щоб їх не загубити і щоб не залишитись позаду інших наших колег з інших країн і регіонів. То тут поряд зліва – це та структура, яка вже визначена в романтичних фактах. Справа – це сіра література і відкриті дані, які ми вважаємо, що неправомірно забули, коли писали постанову і накази. А без цих даних ми будемо втрачати дуже великий пласт наукових розробок. Тобто, якщо ми написали статтю, але не виклали результати дослідів, методику дослідів, які проводились для того, щоб зробити ті чи інші висновки, підтвердити випуску. Якщо ми не викладаємо статистичні дані, на підставі яких ми робимо умови про те, що є такі закономірності, або працює така модель чи інша, то без цього ми втрачаємо дуже-дуже багато, і ми втрачаємо найголовніше довіру до тих результатів, про які ми читаємо в статтях чи книгах, і ми втрачаємо можливість повторюваності цих результатів. Тому зразу ж, незважаючи на те, що ми ще до кінця не створили техніко-технологічну програму, систему репозитарію за тими рішеннями, які прийняті, ми вже намагаємося дивитися майбутнє. Зліва те, що має бути нормативно, справа те, що хочеться. Хочеться також робити колекції, бо не завжди користувачі вміють або хочуть навчатися серйозним речам для зобов'язаних спошуком інформації. Але є ті колекції, які будуть затребовані не лише науковцями, а й практиками. Це те, що про майбутнє. Ну і ще трошки оскільки я кажу про сингулярність, то я розумію, я гуманітарій економіст, я її трактую не як фізик, не як математик, але я розумію, що цю термінологію перекладаю її на те, чим займаємося. І сингулярність – це точка, в якій функція рухається до нескінченності. І наші бажання щодо того, як покращувати і розвивати цю систему, також мають рухатись, і ми не маємо обмежувати себе у мріях. Тому, як такий провокаційний момент, чому нам не використати такі інструменти, не закласти його, що зараз, до репозитарія блокчейн. Про нього кажуть фінансисти, інвестори, про нього кажуть ті, хто ведуть сімейні реєстри, чому ми цей той самий модний, гарний, цікавий інструмент не можемо закласти для забезпечення дотримання, наприклад, авторського права. Це було б цікаво, на мій погляд. Ще щодо мрій. Хотіла вам розказати про новітні такі речі, пов'язані з громадською наукою, відкриття, які спонукали зробити прості люди, які просто фотографували природу.
чому нам громадську науку, громадянську науку не залучити також якимось сегментом репозиторії? Бо те дослідження і те відкриття, про яке я хотіла розповідати, яке вже надруковане в науковій літературі і отримало навіть цю термінологію, воно було спричинено просто інтересом рядових громадян, які щось спостерігали, щось фотографували, обмінювались, порівнювали. І виявилось, що вони відкрили нове явище. Чому нам також не залучати таких громадських активістів до того, щоб активізувати наукові пошуки? Взагалі не буду нічого казати, крім першої фрази, що є така тривіальна ідея площадки для комунікації науковців, освітян і новаторів. Вона банальна, вона зрозуміла. Ми користуємося такими площадками, соціальними мережами, фаховими. Але якщо ми зможемо інтегрувати такі інструменти в репозиторії, то ми зможемо і рецензувати гарно, і створювати творчі колективи, і працювати. І також можливо, оскільки буде верифікований автор і верифікована інформація, то це буде зовсім інший рівень спілкування науковичем, чим просто соціальні мережі. Ще одна провокаційна така річ. Нещодавно виявилося, я для себе це перевіряла декілька разів в різних джерелах, я не могла повірити тому, що я прочитала. Виявилося, що програма Microsoft вже здатна перекладати тексти з китайською краще, ніж люди. Використовували професійних людей, які знають англійську і китайську, і вони перекладали гірше, ніж перекладала програмне забезпечення компанії Microsoft. І навіть головний науковий співробітник змовних технологій цієї компанії сказав таку річ, що досягнення паритету з людиною у сфері машинного перекладу – це мрія, яка була для нас у всіх. Але ми не розуміли, що це станеться так швидко. Я, провокуючи вас аудиторію до співпраці, хочу запитати, а скільки ми отримуємо дуже цікавого, інтересного контенту, і скільки ми отримуємо нових творчих колективів, якщо такі інструменти інтегрувати до системи, яку ми поки що зараз називаємо репозиторії, ми зможемо читати англійською, китайською, наприклад, українською, ми зможемо спілкуватися з колегами, які працюють у цій сфері за кордоном, це також перспектива, я вважаю, дуже величезна. Наостанок. Я розумію, регламент вже вичерпаний, але від сингулярності ми вийшли з першого слайду і до неї маємо повернутися, зробивши повне коло. Я нагадаю, що одним із найвідоміших людей, які писали, досліджував і просував ідею сингулярності, це був Стівен Хокінг. Він, власне, розвинув цю ідею і писав про те, що на початку нашого Всесвіту була сингулярність, тобто точка з надвеликою безкінечною щільністю, з якої відбувався великий вихід. Цей науковець, на жаль, нещодавно пішов з життя, це було 14 березня цього року. Взагалі це дуже мало часу пройшло. Ми знаємо, що він перед тим, як піти завершив роботу над своєю останньою науковою розробкою, і деякі вчені кажуть, що це буде знову переворот у уявленнях про світ, що це дуже велика праця. Він працював над нею останнім життя. Він намагався опублікувати, готував до публікації цю працю в відомому журналі, але ми як почали, так і завершили. Нам не потрібно очікувати, коли вийде цей журнал з відредагованою за вимогами цього журналу статтею. Ми цю статтю можемо зараз один клік чи декілька кліків прочитати в репозиторії, найвідомішому репозиторії для фізиків, хіміків, математиків в архів Борг. Ми зробили повне коло від сингулярності і репозиторії, будемо ми до нього повернулися. І щоб завершити на позитиві, а не на тому, що така людина знана пішла в життя, хочу нагадати, Стівен Хокінг вважав, що наука має бути такою ж популярною,
як і музика. І я сподіваюся, що ми разом з вами цього.